Доброго ранку! З вами знову Степанян Армен. І зараз ми вивчимо з вами нову фразу на вірменській мові. Якщо ви хочете зізнатись у коханні до своєї другої половинки, вам варто сказати «Єс кес сірумем», що в перекладі «Я тебе кохаю». «Єс кес сірумем». З вами був Степанян Армен. Любіть свою рідну мову та кажіть частіше «Єс кес сірумем».